Сергій та Борис роблять ремонт у своїх котеджах. Сергій вирішив зекономити на стяжці та штукатурці і найняв бригаду фрилансерів. В результаті йому довелося возити і тягати матеріали. Підлога просіла, стіни криві та пішли тріщинами. Борис мріяв про ідеальну підлогу і стіни, тому вибрав машинну стяжку і штукатурку від компанії «Євробудмол». На «Євробудмол» працюють висококваліфіковані працівники на передовому німецькому обладнанні та використовують найякісніші матеріали, що забезпечує ідеальну рівні стіни та підлогу. Спеціалісти «Євробудмол» безкоштовно зробили заміри, розрахували вартість, привезли всі необхідні матеріали, дбайливо та якісно поштукатурили стіни та виконали стяжку підлоги. Все зробили вчасно та дали гарантію на свою роботу. Борис у захваті. Стіни та підлога гладкі, як яєчко. Хочете такий самий ремонт, як у Бориса? Замовляйте безкоштовний замір прямо зараз. «Євробудмол» – передові технології для ваших ідеальних стін та підлоги.